Більш ніж 32 тисячі заяв щодо оформлення житлових субсидій надійшло до органів соцзахисту лише за останній тиждень. Такі дані наводить прес-служба Міністерства соціальної політики України за підсумками моніторингу нарахувань в регіонах напередодні опалювального сезону. Нагадаю, у вересні поточного року кількість субсидіантів збільшилась на 100 тисяч осіб. За прогнозними оцінками Мінсоцполітики, у цьому опалювальному періоді середній розмір виплат становитиме приблизно 1900-2000 гривень на домогосподарство. В окремих випадках ці цифри можуть сягати 10 тисяч гривень. Зокрема, йдеться про багатодітні та прийомні сім'ї, а також дитячі будинки сімейного типу.